Незадоволений ремонтом клієнт навідався на СТО зі зброєю. У Дніпрі чоловік дуже хотів догодити своїй дружині. Відправив на СТО її машину, щоб її гарненько перефарбували. Але роботою майстра чоловік лишився незадоволений. На станції технічного обслуження по вулиці Шинна скоєно розбійний напад. Виїздом на місце встановлено, що дві особи вступили в конфлікт зі співробітниками СТО. Конфлікт виник на підставі поганого ремонту автомобіля 3 роки тому. 3 роки чоловік ходив на цю СТО сваритися з майстром. А от тепер вирішив свого друга підключити, бо в того пістолет є. І уже не словами, а кулаками майстру свою правоту доводити. Побили нещасного чоловіка, відібрали телефон і втекли. Щоб затримати зловмисників, у Дніпрі одразу ввели оперативну операцію «Сирена». Через деякий час працівники карного розшуку затримали одного із нападників. Щоправда, у відділку поліції цей пан хотів себе за жертву видати. Мовляв, він не нападник, він лише оборонявся. Один мене вдарив якесь приспособлення. Це не монтировка, це якась для приспособлення железних. Вдарив мене по руці, я говорю, та ні, так не буде. І далі я його нахлопав йому по голові. Розбій. За такою статтею поліцейські Дніпра відкрили кримінальне провадження. Затриманий вже має судимість, його напарник теж. І цього чоловіка, до слова, досі розшукують.